Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про соціокультурний проєкт, який запускають для волонтерів Дніпра. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії кураторка проєкту «Волонтери вдих-видих» Яна Куницька. Вітаю вас. Доброго дня, пані Тетяна. Пані Яно, що це за проєкт, чому він має таку назву, як взагалі виникла ідея його впровадження? Ну, я, по-перше, хочу наголосити, що це великий проєкт, це грантовий проєкт, який відбувається за підтримки Українського культурного фонду. Про це треба наголосити, тому що проєкти, які ми вигадуємо, це одна історія, а проєкти, які підтримують і підтримують фінансово, це вже інша історія, тому що ми їх можемо реалізувати. От, це проєкт, який народився задля того, щоб допомогти емоційно, комусь допомогти, навіть в плані такої от емоційної реабілітації, волонтерам, людях, на яких на сьогодні тримається наш з вами тил. От, тому що і мова йде про звичайних людей, про звичайних волонтерів, які хтось від початку війни, хто може, що трошки пізніше це почав робити, але вони роблять все для того, щоб хлопцям напередку було легше, вони їм допомагають, вони забезпечують їх потреби, для того, щоб людям, які втратили своє житло, помешкання, ну, місце, для того, щоб їм допомогти, тому що волонтерство під час війни, воно таке різнопланове. Бо не можна сказати, хто важливіший, той, хто збирає гроші, або той, хто плете сітки. І я знаю людей, які сітки плетуть досі. Ну, спочатку це були якісь там більші загали, а хтось займається, він працює, але він займається цим до сьогодні. Вони передають ці речі, вони їх роблять правильно. І це теж дуже важливо, тому що, ну, це розходник. Так. Це все закінчується. І безпека наших хлопців. І для цих людей їм чому назва, власне, така? Так. Ну, волонтери вже зрозуміли, чому. Чому вдих-видих? Тому що вони насправді, от з моєго особистого спілкування, вони потребують іноді от від цього в цього переключитися на щось інше, і їм іноді дуже потрібна емоційна підтримка. Підтримка іноді саме через мистецтво, у тому числі через арт-практики, тому що, ну, це дає можливість переключитися, отримати іншу емоцію, пережити щось своє внутрішнє і йти далі. Бо історія вигоряння, вона для цього напрямку діяльності, вона, ну, на жаль, фактично майже є кожен нормою, відчуває на собі, так. В якийсь момент стає важко. От, і тому започаткували такий проєкт. Крім того, цей проєкт, він ще розрахований на те, щоб, можливо, для нашого суспільства, для нашого загалу, ну, ми фокусуємося на дніпровських волонтерах, хоча я думаю, якщо у нас хтось зареєструється не з Дніпра, ми не відмовимо однозначно, але ще дуже важливо зробити їх видимими для загалу. Чому? Тому що вони потребують допомоги із точки зору залучення інших людей до їх праці. За 2,5 роки це стає все важкіше. Ну, реально важкіше, тому що всі живуть, всім стає складніше, але це потрібно. І тому ми ще у рамках проєкту будемо збирати історії цих людей, звісно, тих, хто буде згоден на те, щоб розповісти, і для того, щоб цю історію можна було розповісти далі. І це буде створені і друковані матеріали, і аудіоматеріали, і відеоматеріали, тому що це важливо, і ми вважаємо, що це комусь з них допоможе надалі
успішно, більш успішно займатися тим, чим вони займаються. Надихне на подальшу працю. І надихне, до речі, когось на цю діяльність або хоча б на допомогу цій діяльності, тому що це важливо. Бо я розумію, багато людей втомилося, багато людей видихається, але війна не закінчилася. І поки вона не закінчилася, ми маємо це робити. Так, на волонтерах тримається дуже багато, на їх плечах. От хто реалізатори цього проєкту? Хто залучений до нього? Ну, дивіться, як я вже сказала, наш основний фінансовий ідейний партнер – це, звісно, Український культурний фонд. До цього всього проєкту основним співорганізатором, реалізатором, скажімо так, особливо мистецького напрямку, є комунальне підприємство «Дніпро Артстейдж», з яким ви вже добре знайомі. От, і виходячи з цього, нашими партнерами і ідейними, і людьми, які долучаться до нас і будуть допомагати, є відповідно і Департамент гуманітарної політики, управління культури, ну, міськрада, само собою, тому що це її структура. Це музей історії Дніпра. І ще ми маємо надію, що у нас з'являться партнери ще додаткові, тому що проєкт тільки стартував. На сьогодні відбувається реєстрація учасників, і вона триматиме до кінця цього тижня. Ми подивимося на активність, хоча на сьогодні, я вам можу сказати, це не таємниця, на сьогодні ми вже маємо 46 зареєстрованих учасників, волонтерів, саме так. Волонтерів, так. Маємо надію, що їх стане ще більше. До кінця цього тижня можна зареєструватися. Доступ до реєстраційної форми, інформація про проєкт, якісь питання можна задати. Вони всі знаходяться, вони викладені на інтернет-ресурсах Дніпро Артстейджу. Дніпро Артстейдж має сторінку в Інстаграм, має сторінку у Фейсбуці, має телеграм-канал. От, плюс наші там друзі і партнери теж поширюють цю інформацію. Тобто є телефони, є посилання на реєстраційну форму. Ну, єдине в Інстаграмі, всі, хто їм користується, вони знають, що посилання зробити в публікації, ну, його можна, ну, там так. Же ж ніхто це набирати не буде. Тому там треба сторіс дивитися, так. Бо активне посилання в сторіс теж є. От, і ми на сьогодні... Хто про нас ще не чув, про цей проєкт, запрошуємо долучитися і знайти в рамках цього проєкту те, що вам цікаво, що вам особисто, ви вважаєте, зможе допомогти. Пані Яно, які ж заходи заплановані в рамках цього проєкту для волонтерів? З чим вони зможуть видихнути? Видихнути і вдихнути так, щось. І вдихнути. Щось творче вони зможуть з майстер-класами. Це творчі майстер-класи, різні напрямки будуть. Це і те, що пов'язано з ліпленням, і те, що пов'язано з нейрографікою. Тобто це фактично це арт-терапія. Це сеанси арт-терапії, це не один захід. Їх буде кількість певна, буде залежати їх кількість, у тому числі і від кількості зареєстрованих людей. Але це групові заняття з групами там, від 10 до 15 людей. Тобто це не буде натовп. Потім будуть обов'язково знову ж таки арт-терапевтичні практики, пов'язані з театром. Ми плануємо запросити до співпраці плейбек-театр. Це теж дуже така важлива історія, яка дійсно працює, через яку можна пережити певні стани. Буде ще можливість отримати в рамках проєкту індивідуальну консультацію психолога, психотерапевта. Ментальне здоров'я. Ментальне теж здоров'я важливо, це так. Теж дуже важливо. Тому, якщо ви не могли собі знайти на це час, то у рамках проєкту ви зможете це знайти. От, і до всіх оцих активностей таких творчих, це фактично арт-терапія і ментальна терапія, ще долучиться от історія, саме створення історії нашого дніпровського волонтерства, відеосюжетів.
От, ну і я думаю, що насправді ми, можливо, вийдемо трошки за те, що прописано в самому проєкті, тому що ми так вже зрозуміли, що активності у нас буде трохи більше, але виходячи з того, що ідеї зараз приходять це, так під ідеї, час. Ідеї вони приходять так, під час роботи. Цього всього. От, але конкретний прям список, дати і все інше ми зможемо сформувати після закінчення реєстрації. Тому що реєстрація, вона в собі має, окрім ну, фіксації самої людини, її контактів, і опитування щодо того, що з цих напрямків цікаво, у який термін це цікаво, коли людина може знайти на цей час. От, і це теж, я думаю, важливо, тому що не волонтери до нас будуть підлаштовуватися, а скоріше навпаки, ми будемо підлаштовуватися до них. Під волонтерів, так. Дійсно, бо їхня робота дуже часто не співпадає з тими активностями, і вони можуть пропустити те, на що ну, хотіли звісно, би да. потрапити. Тому це буде така колаборація з ними правильна. Да. Пані Яно, вже 46 зареєстрованих волонтерів. Скільки взагалі плануєте охопити? Чи є якась там кількість, яку плануєте охопити? І що потім після реєстрації вони отримують? Дивіться, ну, якщо ми до сенсу проєкту, так. От, то ми мріяли охопити не менше 50 людей, це у нас прописано. Якщо ми охопимо більше, ми будемо тільки раді, насправді. Як тільки в нас закривається реєстрація, ну, перше, що ми робимо, ми обробляємо дані, само собою, ми виходимо на прямий контакт з людьми, ми обробляємо дані щодо їх цікавості, періоду часу, коли їм було б зручно це все, і після цього ми формуємо вже конкретний графік, за яким буде реалізовуватися проєкт, у нас з'являться дати, ми обов'язково вас покличемо, так, щоб ви познайомилися з цими людьми, щоб ви побачили, як це відбувається, тому що ну, от з такою аудиторію і в такому контексті. Це в нас, ну, у мене особисто такий новий досвід. Я багато чого організовувала, я знаю, як цим спрацювати, але мені здається, що це дуже важлива аудиторія. Є ще одна не менш важлива аудиторія, яку, ну, от я для себе хотіла б в якомусь наступному проєкті охопити, хоча я думаю, що частина цієї аудиторії буде цей раз, знаєте, яка? Це родини військових, так. Це їх дружини, це їх діти, бо дуже часто волонтерами насправді є саме вони. Вони, як ніхто, розуміють, що насправді відбувається. Так. Ну, тому що для них це нормально, тому що там не виходить турбуватися тільки про свого, там доводиться турбуватися про весь підрозділ, насправді, у якому людина служить. І це правильно, і це нормально, насправді. От, так, вибачте, да. Попити водички. Да. Пані Яно, цікаво, як це все активності для них будуть відбуватися. Люди будуть поділені якось на групки, локації, підлаштовуватись під них час і день. Ми зрозуміли, що можуть, от скільки зараз зможете охопити, припустимо, там робота з психологом, скільки це буде, як це все буде відбуватися ну, на справі? Дивіться, те, що стосується роботи з психологом, це індивідуальні консультації. Тому що це така аудиторія, ну, там індивідуальна історія, і людині для того, щоб задати свої питання і не побоятися їх задати, да? Поділитися історією, і подивитися збоку, і попрацювати з фахівцем, для цього потрібна саме індивідуальна консультація, тому що це трошки не для групової терапії. Ну, так. Історії бувають абсолютно різні, це трошки не про те. Що стосується активностей творчих, вони не будуть всі 50, ні. Це буде розбито на менші групки від 10 там, до 15 людей, залежно від активності. В театральній активності може бути до 20, тому що там це історія, ну, вона має таку структуру, що там кількість людей може бути більшою, це цікавіше, вони прорабатують інші практики. От. І питання в тому, що це все локалізація от майстер-класів більшості, це Дніпро Артстейдж, це музей історії Дніпра, у обох цих локацій є те, що дуже важливо у наш час –
там є найпростіше укриття, яке всім забезпечене, і одна локація, і інша, це важливо в наш час. От, плюс технічне оснащення відповідне і так далі. Можливо, з'являться ще додаткові локації, тому що ми от зараз... Проєкт тільки стартує. Проєкт тільки стартує, і у нас там деякі, скажімо, активності, вони, може, прийдуть туди, де людина, що ними займається, знаходиться. Але просто ми от ще там не домовились з одного приводу, тому я поки не буду розказувати, але я потім вам обов'язково розкажу. Все вийде. Пані Яно, на сьогодні вже чули якісь відгуки від волонтерів, от впевнені, що там і багато ваших знайомих дніпровських волонтерів так були, які подалися, і їм зацікавився цей проєкт, вони хочуть брати в цьому участь. Можливо, щось уже говорили. Ну, дивіться, не можу сказати, що прям багато, але коли от публікації бачили люди, яких ми знаємо особисто, вони кажуть, о, добре, я передам там своїм друзям, які цим займаються, так. Це цікаво, тому що це потрібно. У мене є гарна знайома, яка от це якраз категорія дружин, от в неї чоловік воює з першого дня, фактично. І вона займається волонтерством, причому вона, звісно, там його підрозділом займається, щось їм допомагають. Вони на початку війни з коліжанкою дуже багато допомагали переселенцям, навіть от збори одягу, там ще чогось. І вона давно якби чогось такого чекала, тому що вона говорить, я не можу, мені треба от... Ну, якусь іншу активність, я хочу піти позайматися чимось, переключитися і просто отримати іншу емоцію. От, звісно, я вам буду чесно скажу, у нас там був один коментар, пані з'ясовувала, що за проєкт, а потім каже, ой, та то бла-бла, нам є чим зайнятися. Ну, така позиція теж є, ну, так. Це значить, що у людини все добре, ок, їй не потрібно, їй це не потрібно, вона справляється, і слава Богу, і це теж нормально. От, але те, що ми вже маємо 46 зареєстрованих, ну це круто. Так. Це, знаєте, це найкраще підтвердження, що воно людям треба. Дійсно. Бо якби воно було не треба, ми б, мабуть, зараз реєстрації мали 0 або 5. Пані Яно, ще скільки часу залишилось у бажаючих зареєструватися, допоки триватиме реєстрація, і коли фінішує проєкт? Дивіться, реєстрація триває офіційно до понеділка, тобто до кінця цього тижня, включно з вихідними, можна ще зареєструватися, реєстраційна форма буде відкрита. От, ми подивимося на кількість, попередньо обробимо, ну, з точки зору, щоб не було помилок, таке теж трапляється дуже часто, особливо з інтернет. Якщо буде потреба, може трошки подовжимо, але я звертаюся до всіх бажаючих долучитися до цього проєкту. Знайдіть трошки часу і зайдіть сьогодні за посиланням. Сьогодні, ну, до кінця тижня, да? До 23.59 неділі цієї, тобто 4-го числа, зареєструйтеся, відповідайте на запитання. Кінцем кінців, потім це можна буде скоригувати, ми все одно вийдемо на прямий зв'язок, і навіть якщо ви там щось якось не так, не ту активність вибрали, або часово змінився, ну, я не думаю, що це проблема, але долучайтеся, поки форма відкрита. Для нас це важливо, а для вас, я маю надію, це буде дуже корисно. Тим паче, що підлаштуються під вас так організатори щодо заходів, які будуть проводитись. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про соціокультурний проєкт, який запускають для волонтерів Дніпра. В гостях нашої студії була кураторка проєкту «Волонтери. Вдих-видих» Яна Куніцька. Дякую, що завітали. Дякую, що запросили. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.